Год 2010. Никому неизвестный парень выходит в эфир на канале YouTube. Так начиналась история ДК. Теперь все будет по-другому. Каждый водитель получит надежду на спасение от дорожного беспредела. ДК стала не просто газетой, а светлым маяком на фоне синей, бесполезной массы. Сейчас там... Конечно. А что так? Ты так запинилась, я просто стояла. Дорогу. Да дивлюсь на ваш беспредел. На наш беспредел? Конечно. Что вы тут робите? А в чем тут беспредел? Да якась такі корупційні дії проходять. Ще раз. Корупційні дії, кажу, тут проходять. Корупційні дії? Ну ваша думка, вона настільки не об'єктивна. Ні, ну конечно, це моя. Конечно. Настільки не об'єктивна. Конечно. Тут все у нас. А чого встановили? Тут... Це ж обов'язково. І що? Подивилися, перед потребом. Ну і що? Ну і що? Це що, 12... Ви можете підійти розпитати, я вам все розкажу. Да? Так розкажіть, що? Ви їдете п'яним, це не добре. Да? З другої сторони. Чи а, добре? Так, п'яний? Ні, звісно. А? Ні, не п'яний. Фу, не... Не добре. А, не добре чи не добре? Не добре, п'яний. Ну, щоб прилад каже, що п'яний. Так а що ж ви його не оформляєте на це по-нормальному? А щось ходить? Евакуатор же той. Так був же ж. Ще раз. Евакуатор був. Ні, то був обласний якийсь евакуатор. А, не ваш? Щось поїде евакуатор. Може, так, а чого евакуатор? Так а чого ж евакуатор? Що машина не мішає руху. Нормально машина стоїть. Хай далі їде? Ні, ну так машину хай оставить, де їде, визве таксі. А я думаю, що він не хоче її оставляти. Ну то хай визве таксі, таксі сяде за руль, да і все. Все одно ж дешевше йому буде. Йому підскажіть. Згоди. Ну, згоди. Ну так а в чому вопрос? Може йому недалеко тут проїде, да і все. Ну, ще ж є такі. Ломоносово це де? А, ну так чув. І сказали водію. І сказали, кажу, водію, да і все. Зараз ж це все робиться... Агресивно не адекватно. Ага, ні, ну я дивлюся, в машину сіли. Побути, може, так ви ж мене фактично виганяєте, кажете. Подивитися, ви можете. Так а що не корупційні? Раз сів у машину, другий раз, третій, щось таке робиться. Водій. Ну якщо це водій. Заборонити їх, він повинен... Да ні, ну просто. Він громадянин. Він громадянин. Все, що робиться, це добре. Ну так, підскажіть, хай визве таксі. Ще ж драйвер, ще ж це все так легко робиться. Визивається драйвер, їдеться, це ж все одно дешевше. У вас же евакуатор, тільки 850 гривень саме евакуатор буде стоїти. Це в мене. Ні, ну а де? А де? Не у вас. Це ваше ПП Калінкова. Та Боже. А що ні? Ну хоч не кажіть такого, Боже. Чи я не знаю. А що, попадали? А? Попадали? Я? Та ні. За рулем не п'ю. Що раз ви сказали, що це мій евакуатор, що я його та саме? Та ну те, що не ваше. Ну ви ж по-любому будете. Ну може додумався водій вже. А що ти бачиш, неадекватний? Ні, ну я бачу, ну так що ж. Неадекватний повністю. То туди, то сюди, то туди, то сюди. Понятно. І на драйвер задутий. А, так це. А то понятий був на це на копійки, так? Да? Спереді. На копійки ще там, на опінку. А, я понял. Ні, п'яним, звісно. Так а вони якісь вояки чи що? Вояки. Да? Курсант? Понятно. Ну, може таксі зараз візьме до роздуплиться. Ладно. Добре. Працюйте. До побачення. Іди сюди. А що у вас случилось, що по п'янки в натурі попали? Так слышишь, иди сюда, возьми, вам будет эвакуатор, очень дорого стоит. Возьмите трезвого, остановите такси, заплатите денег, хай завезет. А, вы ее оставляете? Да? Ну, дивіться, позаберут, может забрать. Может забрать, кажу. А за что? Ну, я тоже им так сказал, что никому не мешает, но они кажут, не, ни хера, чекаем эвакуатор. Да. Я понял, давай.
Thank you.